Шановні глядачі, запрошуємо вас до Луцька на гру другого туру чемпіонату України. На матч, який завжди дарує нам багато емоцій, дуже видовищну гру і багато забитих м'ячів. Волинь Дніпро коментуватиме цю гру для вас Олександр Золотогорський. Ну що ж, з самого початку згадаємо статистику протистоянь Волині і Дніпра. 26 матчів провели між собою ці команди. І волиняни, бачимо, перемогли лише тричі. Дуже велика перемога Дніпра у цьому компоненті. Ну, в принципі, нічого іншого ми не очікували від цієї статистики. Тричі Дніпро перемагав Волині з рахунком 5-1. Востаннє це було в минулому чемпіонаті, зовсім недавно. Про цю гру згадаємо трохи згодом дещо докладніше. Що ж, особисте протистояння. В минулому сезоні Волинь в обох матчах із Дніпром була в рахунку, але щоразу програвала. У першому матчі ще був Віталій Квартян на тренерській лавці. І ось такий гол для нього забив Шумахер. Волинь у першому таймі повела в рахунку. Тримали ініціативу, але під кінець тайму Дніпро таки зміг відігратися. Подивіться і оцініть цю чудову комбінацію. Скидка від Зазулі, Жуляна, якого, на жаль, вже в Дніпрі немає. Забив цей гол, зрівняв рахунок. Далі більше. У другому таймі вилучення Кінаша. Це друга жовта картка після цього порушення на Коноплянці. В цьому моменті був зарахований гол. І ви побачите зараз на повторі, що арбітр був абсолютно правий. Після удару Євгена Селезнєва м'яч перетнув лінію воріт. Той самий Євген Селезнєв і підсумував рахунок 3-1, забивши останній гол у цьому матчі. Ще більше голів глядачі побачили в Дніпропетровську в минулому сезоні. І знову Волинь лідирувала після ось цього чудового голу Алесандро Селіна. Він, до речі, сьогодні в запасі луцької команди. Але в другому таймі у Волині все, повністю вся гра розлагодилася. Можливо, вплинуло те, що не було тоді на лавці Віталія Кварцяна, на лавці Волині. Після операції на серці тоді керував Волинь його помічник пан Дикий. Ось такі голи навіть бачили глядачі. Вже Матеос просто святкував, коли м'яч перетнув лінію воріт. Загалом аж 4 м'ячі на рахунку Матеуса в цьому матчі. Ось останній. Матеус таким чином, до речі, головний бомбардир у протистояннях Дніпра і Волині. Але сьогодні, на жаль, в першу чергу для дніпропетровців не побачимо його на футбольному полі через проблеми зі спиною. Матеус навіть не приїхав до Луцька. І минулий тур. Матчі минулого туру на ваших екранах. Обидва матчі обернулися перемогами для команд, які сьогодні гратимуть між собою. Щоправда, в Дніпра було безліч проблем в дебютному матчі Мирона Маркевича на чолі цієї команди. Але врятував команду, по-перше, Коноплянка, який ви бачили, чудово реалізував штрафний після порушення на Роману Зазулі. Роман Зазуля так само заробив і пенальті, який реалізував Матеус. І Дніпро виграв 2-0 і звернувся навіть Руслан Ротаня, закликавши його повертатися до команди. Ілічівець грав із Волинню у першому турі. Чому Ілічівець грав із Волинню? Тому що на Луцькому стадіоні «Авангард» вважалося, що Ілічівець грав вдома. І повів він у рахунку після цього пенальті, який реалізував Кулач. Доволі суперечливий момент, тим не менш Ілічівець забив. Але наприкінці зустрічі зробила камбек Волинь, реалізувала два стандарти. Спочатку Біпхау чудово виконав штрафний, а потім не менш чудово виконав штрафний Бабенко. Ніхто не доторкнувся м'яча після його удару. Спочатку вважали, що Кубахідзе забив, але потім все ж таки записали м'яч на рахунок Бабенка. І так, таким чином Волинь переможна почала черговий чемпіонат України. Наша інфографіка на ваших екранах. Маємо зауважити, що немає у сьогоднішньому матчі жодних обмежень на використання орендованих гравців.
знаємо ми про таку сумнівну традицію в українському футболі. Щодо Дніпра, то вони цієї традиції не притримуються. І всі орендовані Волинню гравці Дніпра сьогодні зможуть луцькій команді допомогти. І Кобахідзе, і Федорчук, і Бабенко, вони всі у стартовому складі, а в запасі сьогодні Євген Бохашвілі. Ще один цікавий момент, що стосується сьогоднішньої зустрічі. Ротація складу від Мирона Маркевича. Сьогодні дебютує Володимир Польовий за Дніпропетровський Дніпро. Ну і є певні інші зміни в складі Дніпра у порівнянні з першим туром чемпіонату, матчем проти Донецького Металурга, а також грою з ФК Копенгаген в третьому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів. Сьогодні в старті Бруно Гама, сьогодні гратиме Зозуля, який дискваліфікований в Єврокубках, і навпаки не гратиме Мазур. Суддівську бригаду сьогодні очолює дуже досвідчений арбітр. Певно, що найбільш досвідчений суддя нашої футбольної еліти Віктор Швецов. 45 років, він проводить останній сезон в еліті українського футболу. Аж 131 матч вже відсудив Віктор Швецов. У минулому чемпіонаті провів він 10 матчів і аж 64 жовті картки показав. І дві червоні. Не йде він на компроміси. Бачите, його суддівство відрізняється такою різкістю у дисциплінарних рішеннях. Склад команд на ваших екранах. Вже дещо я запалив інтригу щодо складу Дніпропетровського Дніпра. Тепер повністю про вибір Мирона Маркевича. 71-й Денис Бойко, 44-й Артем Федецький, 14-й Євген Чебарячко, 23-й Дуглас, 8-й Володимир Польовий, 7-й Джаба Канкав, 89-й Сергій Політило, 20-й Бруно Гама, 18-й Роман Зозуля, 10-й капітан команди Євген Коноплянка. Ну і, скоріше за все, на вістрі атаки 9-й Нікола Калінич, головний тренер Мирон Маркевич. Щодо складу Волині, тут теж є певні зміни. Артем Кичак, 74-й у воротах. Захист — Сергій Семінін, 3-й капітан команди, 15-й Віце Жунич, 36-й Роман Годований, 5-й Сергій Воронін, 6-й Руслан Бабенко, 13-й Артем Шабанов, 19-й Олександр Кубахідзе, 93-й Флорентин Матей, 7-й Валерій Федорчук, 10-й Ерік Дикпалді, головний тренер Віталій Кварцян. Ну, тут дійсно багато цікавих рішень від головного тренера. Тут Ерік Пікфал, він на вістрі атаки. Мені дуже сподобалося Кварцяну, певно, що як зіграв Богашвілі у матчі проти Лічівця. Тут і Артем Шабанов гратиме сьогодні, скоріше за все, в середній лінії на місці такого півзахисника руйнівного плану. І Флорентин Матей повертається в основний склад Волині. Було в нього певне пошкодження. В першому турі не грав румунський півзахисник, але сьогодні він в старті і має допомогти своїй команді першою чергою в такому креативному плані. Вже на полі команди, бачите ви суддівську бригаду, бачите ви капітанів — Сергій Семінін, Євген Коноплянка. Найцікавіше, що вони найбільше протистоятимуть одне одному на лівому фланзі Дніпра і правому фланзі Волині. Ну, за цим протистоянням будемо стежити трохи згодом. А зараз будемо перечувати ще й тренерське протистояння Мирона Маркевича, головного тренера Дніпра. Ще не звикли ви остаточно бачити Мирона Маркевича на тренерському містку саме Дніпра, але звикати треба. Ну, а з тим, що Віталій Кварцян очолює Волинь, тут ми вже давно звикли до цієї легендарної постаті на тренерській лавці луцької команди. Перші оплески в сьогоднішньому матчі. Будемо очікувати, що ще голосніше ми відчуємо галас трибун сьогодні. І останні налаштування футболістів на цю гру.
Роман Зазуля, гравець, який, на жаль, не зміг Дніпру допомогти в матчі з Копенгагеном. Не вистачало його в тій грі, безперечно. Згадайте, хоча б перший матч чемпіонату України цього сезону, про який ми вже говорили. Там Зазуля дуже багато штрафних заробив. В принципі, забивали після того, як заробляв Роман Зазуля. Дуже важливі стандарти. Федецький з м'ячем розпочав матч Дніпро. Федецький нарешті перебирається на свою рідну позицію, на правий фланг. Ліворуч сьогодні, ще раз нагадаю, дебютує Володимир Польовий. І перший штрафний в сьогоднішньому матчі Нікола Калініч заробляє штрафний. Якщо Зазуля дуже багато стандартів заробив в матчі проти Донецького Металурга, то Нікола Калініч цим відзначився проти Копенгагена. І певно, що його гра дуже сподобалася головному тренеру Дніпра Мирону Маркевичу. Політило вже біля м'яча, він виконуватиме цей штрафний. І боротьба в штрафному майданчику Волині йде на ліс, виходить на перехоплення Кличак, спокійно забере м'яч до своїх рук. Ну і ось побачимо ми, напевно, що перший доторг до м'яча Володимира Польового. Тут він підстраховував своїх центральних захисників. Нагадую вам, шановні друзі, що про футбол у твоєму смартфоні завантажуйте новий додаток про футбол у своєму мобільному маркеті. Голосуйте, обирайте найкращих гравців протягом цього матчу. Також беріть участь в обговоренні найгостріших тем під час недільного про футбол. Тим часом кутовий виконує Волинь. Ось цей гравець наразі виконує майже всі стандарти луцької команди. Ну, від прямих ударів зі штрафних ударів небезпечний навіс. Прибіг сюди Воронін, лівий захисник, прибіг сюди і Вісажунич. Але саме Воронін на ворот. Дивіться. Перший небезпечний момент від Волині в цьому поєдинку. Також нагадуємо про наше нововведення. Стежте за нами в соцмережах. Ви можете наразі обговорювати цей матч у соціальній мережі Twitter. Продовжу зараз після цієї атаки. Калініч бореться за м'яч, скидає назад. Нічим не закінчується ця атака. Ніхто не зміг м'яч підібрати. І вже Кобахідзе боровся на вістрі атаки в Волині. Цікаво сьогодні буде простежити за взаємодією Кобахідзе і Еріка Бікфалві. Вважали ми, що саме Бікфалві буде на вістрі атаки луцької команди. Можливо, так і буде, але згодом. Поки що в останньому епізоді центральним нападником був саме Кобахідзе. Скидає м'яч Артем Федецький на Бойко. Я продовжу про соціальні мережі. Не користуйтеся хештегом, обговорюючи сьогоднішній матч у Твіттері. Хештег такий сьогодні – решітка і англійські букви VLNDN. Ось саме такі літери пишіть після решітки і можете обмінюватися думками в соціальній мережі Твіттер, обговорюючи цей матч. Артем Федецький, його передачу блокує Валерій Федорчук. І Віталій Кварцян. Поки що аж дуже спокійний. Дивиться за перебігом цього матчу. Іван Стрінич повертається сьогодні поки що на лавку запасних Дніпра. Заявлений він на чемпіона, поки що не може він допомогти в матчах Ліги чемпіонів. Тим не менш, думаю, що матч від матчу Мирон Маркевич буде використовувати цього вельми кваліфікованого лівого захисника. Ну а сьогодні все ж таки дебют Польового на цій позиції. Дуглас, Артем Федецький.
передає м'яч вперед на забігання Калінич, немає офсайду. Калінич з м'ячем, він був против Сижунича, відпасував назад на Канкаву. Канкава переводить м'яч на інший фланг, ліворуч. Тут бачимо підключення польового. І підключення доволі ефективне. Заробляє польовий кутовий, який подаватиме зараз Євген Коноплянко. Мавзуля вже в штрафному майданчику. Так само прибіг туди Артем Федецький. І польовий і Канкава якраз підстраховують своїх центральних захисників на власній половині поля. Бругама. Знову немає офсайду, небезпечно. Роман Зозуля. Перший гольовий момент сьогоднішньої зустрічі. Не точно вдарив Роман Зозуля, але був дуже ефектно. Подивіться цей епізод. Зозуля дійсно не був в офсайді. Положені позивної були два інші гравці Дніпра. Прийняв м'яч, запилив його грудьми і так майже через себе пробив Роман Зозуля. Якщо б влучив у ворота, був би дуже ефектний гол. Залишається рахунок 0-0, обмінялися більш-менш непоганими моментами команди. Ну, звичайно, момент Дніпра був гостріший. Жунич. Годований. Його передача вперед. Кубахідзе добігти до цього м'яча не зміг. Спонсор трансляції Energy рухає країну вперед. Дуглас. Федецький на правому фланзі. Здається, навіть легше дихається сьогодні Артемові Федецькому. Не зовсім легко йому було на лівому фланзі грати. Не все там виходило на цій позиції. Бруно Гама. Ось Бруно Гама, він змінював позиції, виходив лише на заміни в перших двох матчах. Сьогодні він на правому фланзі в цьому епізоді заробляє штрафний. Ось так підставився під нього Воронін, звичайно, що порушивши при цьому правило. Коноплянка. Коноплянка набирає швидкість. Коноплянка, там Федорчук притримував і притримав свисток. Швецов, призначивши штрафний, побачивши, що атака Дніпра зайшла в глухий кут, цей відкладений фол Швецов дав. Ну і не тільки Федорчук, здається, там фолив на Коноплянці, а ще й Шабан. Навіс Коноплянки, не дійшов м'яч до штрафного майданчика, просто виносить м'яч вперед з Шабану, виносить просто на Чебирячка. Бруно Гама обігрується з Чебирячком. Канкава, Бруно Гама. Канкава сам іде вперед, простріл, і буде аут для Дніпра. Федецький сюди прибіг, класична ситуація. Фланговий захисник виконуватиме аут у цій фазі атаки. Кубахідзе все ж таки постійно сьогодні виконує роль центрального нападника. Ось така цікава ситуація. Федорчук частіше грає на лівому фланзі. Матей ближче до правого флангу. Ну, насправді, в цьому сезоні у Віталія Кварцяна дуже цікавий набір півзахисників. І півзахисників до того ж універсальних. По-різному він може їх використовувати. Бачимо, навіть на прикладі цього матчу прогнози були одні, а грають поки що волиняни зовсім по-іншому. У відбиранні діє Бікфалві, у відбиранні діє Бабенко. Шабанов віддає на Матея, розбігається Волинь. Підтримує атаку Сімінін. І все ж таки зуміли накрити потрібну зону дніпропетровці. Далі ця атака Волині не розвинулася. Дуглас. Дуглас закидання вперед.
не пройшов цей клас від захисника Дніпра. Тут теж цікавий момент, коли Мазок у старті Дніпра, саме від нього треба очікувати першої передачі. Ось коли лінію центру захисту Дніпра складають Дуглас чи Горячко, навіть важко сказати, хто ці атаки з центру захисту розпочинатиме. Скоріше, все ж таки, частіше гратиме через фланг. Віддаючи коротку передачу. Все більш гамірно стає на стадіоні, підходять люди на цей дуже цікавий матч другого туру. Гра з Дніпром – це завжди дуже цікаво. І чуємо ми знайомі мотиви і вже пісні, які ми дуже добре вивчили. Спонсор трансляції – «Приватбанк». «Приватбанк» – ваша точка опори. Сімінін позначає пресинг Коноплянка. Скидає м'яч праворуч на Матея Кубахідзе. Матей все ж таки не дістався до м'яча, порушив правила. Ну, обидва тренери поки що сидять на лавках запасних. Не бачимо ми якихось емоційних вигуків ані від Мирона Маркевича, ані від Віталія Кварцяного. Можливо, тут і спека насправді винна, попри те, що зараз вже вечірній час. І час доволі комфортний для гри в футбол. Все ж таки досі доволі спекотно на вулиці. І, можливо, саме через це не бачимо ми великих швидкостей поки що у цьому матчі. Хоча бачимо закидання на Кобахідзе. Це може бути небезпечно. Кобахідзе грає проти Вінгласа. Віддає пас назад на Федорчука. У Федорчука не проходить подача у штрафний майданчик. Ось Віталій Кварцян на вашу гру. Показав вам обох тренерів. Бачите, у них Євген Селезньов сьогодні в запасі. Перші два матчі Дніпра починав у стартовому складі. Ну, ми вже говорили про таку собі плану ротації від Мирона Маркевича. Доводиться грати Дніпру і посеред тижня, і на вихідних. Тож не можуть ті самі 11 гравців постійно виходити в старт. Це дуже добре розуміємо. Тим більше знаємо ми дуже добре про конкуренцію в кадровому складі Дніпра. Вистачає Дніпру кваліфікованих форвардів. Тут у Маркевича вибір є. І Калінич, і Зозуля, і Селезньов. І Матеус, який, щоправда, сьогодні травмований. Бідкатися щодо атаки Маркевича, напевно, не треба. З іншого боку, є інші кадрові втрати в порівнянні з минулим сезоном. Коноплянка біля м'яча. Черговий штрафний. Вже з цього місця Коноплянка навішував штрафний майданчик. Ось саме по такій траєкторії, низом. І вдруге вийшло так само, як і вперше. Надійшов м'яч до якоїсь ударної позиції. На межі штрафного майданчика відбилися гравці Волині. Вільний зараз Федецький, але все ж таки не переводить м'яч на правий фланг Канкава. Отак кидає м'яч просто в напрямку Калінича. Відвоював м'яч Федецький у середині поля. Пасує в напрямку у Зозулі. Тут Сімінін. Перший на м'ячі, два дотики Сімініна. І вибиває м'яч капітан Волинян вперед. Але за кілька секунд до того травму отримав гравець Волині Валерій Федорчук. Накладання було в цьому епізоді з боку Артема Федецького. І лікарська бригада зараз має надати допомогу Федорчуку.
Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Валерій Федорчук збори провів із Дніпропетровським Дніпром. Але склалася так ситуація, певно, і бажання гравця було таким, бажання у команди мати більше ігрової практики, ніж це можливо в Дніпрі. Тож перейшов Валерій Федорчук в оренду в Луцьку Волині. Звичайно, що постійно грає в цій команді в стартовому складі. Канкав. Ми вам ще раз нагадуємо про соціальні мережі. Бачимо ми біля табло, зараз в лівому куті екрану, адресу про футбол у Твіттері. Можете разом із нами обговорювати цей матч, використовуючи спеціальний хештег, який ви зараз теж побачите на своїх екранах. Нормально на землі. Артем Кичак вибиває м'ячик найдалі. Федецький. Федорчук вже на полі. Бабенко, Шабанов. Ерік Бікфалві. Намагається Волинь комбінувати, але доводиться віддавати м'яч назад. Тут на своїй половині поля підхоплює м'яч Сімінін. Ерік Бікфалві біжить вже правим флангом. Іде вперед Бікфалві, але м'яч в нього забирають. Коноплянка. Політило. Зараз непогана контратака може вийти в Дніпра. Бруно Гама. Його пресингує Воронін. Гама з м'ячем. Воронін таки м'яч в нього відбирає. Федорчук. Ще одна передача від Федорчука. Зупиняє її Чебиряч. Калінич. Бруно Гама. І Бруно Гаму заробляє черговий штрафний. Канкава обігрується з Коноплянкою, пас далі не проходить. Зараз вже у Волині може вийти контратака. Кобихідзе з м'ячем. Кобихідзе зміщується на свій улюблений лівий фланг, але треба зупинитися, розвинути атаку по-іншому, дочекатися партнерів. Федорчук. Жунич вже має цю атаку підтримати. І Воронін подивився, як технічно пішов вперед. Продемонстрував фінт. Фінт всім відомий, але від того не менш ефективний. Штрафний Воронін заробив. Федорчук. Назад на Вороніна, трошки в недодачу дав Федорчук. І знову помилився. Калінич. Ну, тут не було в нього простору. Діяв він на своєрідному цейтноті. М'яч партнеру віддати не зміг. Політило. Політило вперед на Калінича. Калінич набирає хід, проти нього грає Роман Годований. І буде удар від воріт. Бачите, дуже непогано в цьому епізоді Годований зіграв. Взагалі, після гри першого туру був задоволений його грою Віталій Кварцян і залишив за ним місце центрального захисника. Думаю, що цим епізодом гри Годованого Кварцян не задоволений. Інший гравець, який в центрі захисту може зіграти, Євген Новак, залишився в запасі. Бікфалві. Федорчук. Федорчук. Може бути ударна позиція. Федорчук і далі йде вперед. Ну, здається, сам себе завів у глухий кут. Хоча, звичайно, що важко зараз було щось придумати Федорчуку. Ще один непоганий пас вперед. Тут Кобахід зачіплятиметься за м'яч. Денис Бойко. Спокійно, через короткий пас виходить зараз з власної половини поля Дніпро. Бруно Гама. Федецький.
Бруно Гама набирає швидкість, проти нього має грати Воронін. Дещо не встигає за Гамою Воронін, але і Гама, можливо, прийняв поспішне рішення. Прострілив у штрафний майданчик тоді, коли ще нікого з партнерів там не було. Політило. Передача ліворуч. Больовий підключається до атаки. Ось такої гри від флангових захисників і потребує Мирон Маркевич і вимагає такої гри. Підключень постійних флангових захисників до атак. Ось в перших матчах з цим були серйозні проблеми. В перших матчах Дніпра у цьому сезоні Федецький діяв не на своєму фланзі, діяв ліворуч. Але у Матос грав надто обережно. Можливо, в таких пожвавлених ситуацій після флангових атак Дніпру в цих перших матчах і не вистачало. Жунич крупним планом, він вибив м'яч в аут. Новачок в Волині. Черговий гренадер в центрі захисту команди Віталія Кварцяного. Федецький, Калінич, Бруно Гама. Ну, подивіться, як непогано пресингує Гаму Бікфалві. І м'яч виборює. Зараз аут для Волині. Валера, пустіть м'яч, вниз поіграй. Бікфалві до команди повернувся буквально напередодні гри першого туру проти Ілічівця, але довірився йому Віталій Кварцяний. Бікфалві відплатив голом. Можливо, в першому матчі дещо не вистачало йому фізичної підготовки, але зіграв доволі креативно. І саме завдяки штрафному Бікфалві Волинь тоді і зрівняли рахунок. Ну і сьогодні знову румунський півзахисник діє з перших хвилин. Федецький. Дуглас. Чебирячко. Бачите, не поспішають розпочинати атаку центральні захисники Дніпра, а пас від Чебирячка, бачите, не проходить вперед. Коноблянка такий собі тренувальний рейд здійснив в останньому епізоді. Не було жодних шансів м'яча дістатися. Правим флангом проходить атака Волиня. Тут Матей. Можливо, раніше треба було м'яча позбавлятися, віддавати м'яч партнеру. Але аут для Волині. Сімінін. Пас вперед. Може бути небезпечно. Федорчук і забігає Воронін. Федорчук сам іде вперед, обігрується з Вороніним. Воронін дещо пасивно зіграв у цій ситуації, але подивіться на пресинг від Шабанова. Кубахідзе, його простріл. А тут не було гравця на дальній стійці. Гравця, який би міг замикати передачу Кубахідзе. Чим відповість Дніпро? Коноплянка з м'ячем. Федецький. Федецький точно на Калінича. Бруно Гама. Гама не пройшов Вороніна. Вже вкотре лівий захисник Волині виграє свою дуель опонента. Федорчук тепер на лівому фланзі атаки своєї команди. Не точно на Кобахідзе. Ось Валерій Федорчук крупним планом. Кобахідзе не зміг скористатися його передачею, але я все ж таки Вороніна би відзначив, вже кілька дуелей він у Бруно Гаму виграв. Цікаво, що цей лівий захисник посадив запас Галя Шиша, ізраїльського гравця, який був основним у Волині в цілому сезоні. Ну, зараз розуміємо, завдяки яким якостям він це зробив, а чому довірився йому Віталій Кварцян. Федорчук залишає м'яч в полі. Такий обупільний момент, але певно, що першим хвилив Федорчук в цьому епізоді. Дякую.
бачили повторно. Дійсно, Федорчук схвалив. Нагадуємо вам, шановні друзі, про футбол у твоєму смартфоні. Завантажуй новий додаток про футбол у своєму мобільному маркеті. Голосуй за найкращих гравців протягом цього матчу. Федорчук. Можливо, цей гравець припаде вам до душі. Можливо, Роман Годований, якого ми бачили на останньому крутому плані. Ну, чітко поки що діє центр захисту Волині. Непогано грає Годований. Воронін. Федорчук. Бікфаул він на лівому фланзі. Проти нього Федецький. Бікфаул він не обійшов Федецько. Федецько і Рібері не завжди міг обійти. Тим не менш, Волинь зараз заробила кутовий. І вже почимчикував його виконувати Руслан Бабенко. Придивіться до цього гравця. До речі, схожі функції у Дніпрі виконує Сергій Полютило. І навіть по манері гри вони дещо схожі. От можете простежити за цим моментом і порівняти гру цих півзахисників. Бабенко і Полютило. Бабенко зараз виконує кутовий. На ближню стійку. Кобахідзе. Кобахідзе з м'ячем міг прострілювати. Але знову кутовий Бруно Гама вибиває м'яч. Бабенко знову біля м'яча. Кобахідзе в штрафному майданчику Дніпра. Матеос проти нього грає, але також біля Матеоса Жунич. Матеос все ж таки проти Жунича грає в цьому епізоді, але всіх м'яч пролетів. Матей. Федорчук. Сімінін. Він страхував зону після того, як центральні захисники пішли вперед. Ну, а цей пас не треба було так незграбно віддавати. Калінич. Калінич з м'ячем. Перший пас не пройшов. Якби пройшов цей перший пас, міг би він стати гольовим. Два в одного виходили зараз дніпропетровці на ворота Дніпра. На ворота Волині, звичайно. Ну і тут Годований добре. Зіграв проти Коноплянки. Ну що ж, тут без коментарів. Певно, що Мирона Маркевича гра Дніпра наразі не влаштовує. Польовий. Бабенко. А от для Волині. А ви не звернули увагу, шановні друзі, що Волиня, скоріше за все, особливо не поступається сьогодні у показнику володіння м'яча. Подивіться, яке закидання. Федорчук з м'ячем. Ні, запалив. Запалив прапорець арбітр. Був Федорчук в офсайді. Було положення поза грою. Аж два гравці були в офсайді у цій ситуації. Але показує великий палець Федорчук своєму партнерові. Дуже непогана розрізна передача вийшла. Ханкал. Гама. Знову Воронін грає дуже щільно з Гамою. І Шабанов робить те, що і має робити у центрі поля. Руйнувати навіть зародки атак Дніпра. Воронін, Федорчук. Бруно Гама. Бруно Гама цього разу пройшов Вороніна, підстрахував Жунич. Подивіться. Вже заміна. Вже заміна у виконанні Бруно Маркевича. Калінич іде на лавку запасних.
пошкодження отримав. Здається, все ж таки тягне так ногу Калінич і йде одразу в підтрибуне приміщення, в тунель. Схоже на пошкодження Калінича. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. 29-та хвилина. Саме тоді відбулася перша заміна в цьому матчі. Замість Калінича вийшов Євген Селеньов, нагадую вам. Ну і пауза в нашій грі. Спекотно сьогодні, умовлено регламентом. Те, що мають команди право на ось цю невеличку паузу, аби попити води. Я тим часом нагадаю вам, шановні друзі, завтра 21:30 обов'язково дивіться про футбол по завершенні футбольного вечора неділі. Звичайно, що про цей матч, про інші матчі чемпіонату України також дуже багато цікавого очікують в нашій програмі. Про матч Єврокубків дивіться, ну і на десерт. Шановні друзі, ми у Спліті відшукали Артема Мілевського. Роман Бебех зробив ексклюзивний матеріал про нову сторінку в футбольній кар'єрі колишнього нападника «Динамо» і збірної України. Кар'єрі, яка, попри все, продовжується. Тож, обов'язково вмикайте завтра про футбол на телеканалі 2+2. Дуглас. Польовий. Зозуля не отримає цей м'яч. На випередження грає Роман Годован. Коноплянка. Канкава. Канкава з м'ячем. Намагається загострити. Канкава розвертається, але віддає пас в зону, там, де немає гравців Дніпра. Вона тут вільна, але вільна і від гравців Володимира, і від футболістів Дніпра. Бачите, Віталій Кварцяний має відданих помічників, які можуть його замінити і на тренерській лавці. І зараз пан Дикий віддавав настанову гравцям команди. Кутовий у Волині. Не можна сказати, що луцька команда поступається в якихось спробах атакувати. Бачите, по кутовим взагалі 4-1 рахунок на користь лучан. Удача Бікфалві. Дуглас вибиває м'яч. Поруч був Жунич. Цю боротьбу виграв бразильський захисник Дніпра. Семінін. Переведення ліворуч. Дуже непогане переведення. Бікфалві знову з м'ячем. Бікфалві його навіс. Бойко вступає в гру. Матей. Матею штрафного майданчику. Ще один навіс. Удар! Який момент! Ви чули цей подих трибун. Ви бачите реакцію Еріка Бікфалві. Чудовий епізод. Чудовий епізод атакувальної гри Волині. Бікфалві тягнув руку. Очікував цю передачу. Забув про нього Артем Підецький і не встиг його повністю заблокувати. Але вище воріт полетів м'яч. Дуже близький рік Бікфалві. Ерік Бікфалві, аби відкрити рахунок сьогоднішнього матчі. Хороше право проти Федорчука. Продовжує атакувати Волинь. Попри прогнози обивателів, які, звичайно, що очікували, що Дніпро буде фаворитом в цьому матчі. Але Волинь навіть більше атакує в першому таймі. Більше стандартів має. Більше гостроти створює біля воріт суперника. Бікфалві, його новий штрафний майданчик.
Медецький вибиває м'яч за лінію поля, за бокову лінію. Воронін. Федорчук. Бойко забирає м'яч тут. Влітило. Дулас. Федецький. Бачимо, чи додасть щось атаці Євген Селезньов, атаці Дніпра. Додавати Дніпру треба. Інакше вони як не досягнуть того результату, який потрібен Дніпропетровській команді. Волинь навпаки. Волинь навпаки на шляху до позитивного результату. Останні дії Луцької команди яскраво про це свідчать. Шабанов, Бабенко, Воронь. Знову Бабенко з м'ячем. Дивіться, тримається м'яч в ногах Волині. Тримається майже до останнього. Взагалі, якщо ви порівняєте гру Волині в минулих сезонах і от перші матчі в цьому сезоні, можливо, багато не вдається, особливо матчі проти Лічівця. Але от якщо говорити про контроль м'яча, то навіть візуально здається, що краще все у Луцької команди. Ну, це і зрозуміло, адже покращився і кадровий ресурс у центрі поля Луцької команди. Спонсор трансляції «Приватбанк». «Приватбанк» – ваша точка опори. Шабанов на Бабенка. Воронь. Жунич. Його пресингує Зозуля. Кичак. Жунич. Знову Воронін. Воронін на нас доганяє Гама. Воронін віддає м'яч вперед. Знову робить ще одну тактико-технічну гру. Подивіться, як тримається у Волині м'яч. Але офсайд. Ну, десь на корпус попереду Кобахід забув останнього захисника Дніпра. Коноплянка на власній половині. Поля м'яч отримує. Намагаючись атаку розпочати. І подивіться, як Дугласа блокує зараз Бікфалві. Дуже важко навіть виходити в атаку Дніпру останніми хвилинами. Зозуля аж проти трьох бореться. Зараз непогано розпочинається атака Дніпра. Гама м'яч відпускає. Жунич. Жунич все робить правильно. Від воріт. Битиму Волинь. Якби від Жунича м'яч пішов, то він би, напевно, не випустив його за лінію поля. Хоча ось на останньому епізоді, чесно кажучи, теж здалося, що останнім торкнувся м'яч саме хорватський захисник. Ну, там боковий суддя був поруч. Він, певно, що все бачив. Польовий. Польовий помиляється. Шабанов. Кобахідзе. Бабенко. Переводить м'яч ліворуч. Бабенко. Федорчук. Бікфалві. І удар Бабенка по зворота. Оплески стадіону «Авангард». Оплески абсолютно заслужені гравцям. Не було тут рикошету від Дукласа. Не вдався удар Бабенку. Але останнім часом даються комбінаційні дії Волині. Гама. У нього Жунич. Жунич м'яч забирає. Зозуля.
І Зозуля не може точно відпасувати на партнера. Тангама, напевно, що за Зозули і побіг на фланг, аби закрити центрального нападника. Так. І розгортається атака Волині. Сімінін ліворуч, бікфал вільний, але там вже в глухий кут забіг Ковахідзе. Важкий, звичайно, технічний елемент. Таке далеке переведення з флангу на фланг. Але якщо би Сімінін його виконав, набагато цікавішою була б ця атака Волині. Вільний був Бікфалві. Руку тягнув, відкривався. Польовий. Пас на Селезньова. Робить Селезньов ривок за ривком, але поки що не доводиться йому брати якусь активну участь в атаку. Не часто до нього взагалі м'яч доходить. Замислена лавка запасних, лавка тренерів Волині. Але, здається, все за їхнім планом. Знову ж таки, мушу повторити, Дніпро поки що фаворитом не виглядає. Канкава. Забрали м'яч Канкави. Бікфалві. Бікфалві з м'ячем. Вже 5 гравців Волині побігли вперед. Федецький розібрався. Не встигли розгорнути цю атаку. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. І рухається вперед Волинь. Воронін з м'ячем. Знову він підключається до атаки. Коноплянка. Тут Жунич перший на м'ячі. Жунич, це й не дивно. В захисті принаймні всю верхову боротьбу виграє. Федецький. Чеба. Ще раз вам нагадуємо, беріть участь в обговоренні сьогоднішнього матчу в соцмережі Twitter. Хештег, згідно з яким ви можете це обговорення формувати на ваших екранах. Решітка VLNDN. Саме такий хештег сьогоднішнього матчу. Бабенко. Шабанов, класний пас на Бікфалві. Бікфалві проти Дугласа. Що там було? Підводиться Бікфалві. Все нормально. Продовжується гра. Воронін. Бікфалві. Бікфалві, який непоганий пас, який непоганий задум. Але не встиг Кобахідзе. І довелося румунському півзахиснику все ж таки сфолити. Ну, важко сказати, що тут було, чи був тут контакт. Принаймні, сам Бікфал жодним чином пенальті не вимагав. Він втратив рівновагу, ніякої симуляції, звичайно, що тут і бути не могло. Втратив рівновагу, але одразу підвівся і гру продовжив. Коноплянка. Його переведення в руки Кичаку. Ну що створив Дніпро сьогодні в атаці в першому таймі? От лише згадується удар Зозулі. Дуже ефектний удар. В стрибку. Майже через себе. Ну, там був епізод, коли інші два гравці Дніпра були в офсайді. Зозулі вбіг на ударну позицію і вдарив. А більше нічого ми такого дієвого в атаці Дніпра не побачили. А він продовжує атакувати. Продовжує наступати. Удар Сімініна. Удар з лівої ноги. Не вдався Сімініну. Легко заволодів м'ячем Бойко. Удари. Статистика ударів. У площину 2-0 на користь Волині. Взагалі 5-1 на користь Волині. Ось цей удар Зозулі був єдиним у сьогоднішньому матчі виконання Дніпра за перший тайм. Гоня!
Добрячко. Назад на Бойка. І нагадаємо, що в Дніпра вже використана одна заміна. Калінич, скоріш за все, отримав мікротравму. Ну, отримав пошкодження. Замість нього вийшов Євген Селезньов. Федецький. Бруно Гама непогано розкручує свого опонента, але ж куди ж подав. Подав м'яч у штрафний майданчик, де партнера не знайшов. Дві хвилини додав арбітр. Ці додані хвилини до першого тайму вже пішли. Селезньов скидує м'яч назад. Тут перший Федорчук. Вороні на Кичака. Кичак вибиває м'яч вперед. І політило тут треба боротися. Бікфалві вже його пресингує. Бойко виходить. Аут для Волині. Подивіться на пресинг Бікфалві. Казали ми, можливо, на нестачу фізичної підготовки Веріка Бікфалві, але як він працював, це перший тайм. Федорчук заробляє ще один кутовий для Волині. Дуже багато сьогодні доводиться відпрацьовувати центральним захисникам. Особливо Дугласу сьогодні. Не переливки доводиться, щоправда, намагається всі свої дуелі вигравати. Зараз Жунич знову прибіг в штрафний майданчик Дніпра. Навіс Еріка Бікфалві. Вистрибував Жунич, повз нього м'яч пройшов. Ну і порушення правил тут там зафіксовано було. Коноплянка знову робить діагональ з власної половини поля. Діагональ не точно. Бабенко, Кобахідзе, дуже технічно грає Кобахідзе. Сандро Кобахідзе на правому фланзі, проти нього Польовий відвойовує цей м'яч. Кобахідзе стелиться в підкаті і порушує право. Чіпко тут теж зіграв Польовий. І закінчуються в нас вже додані хвилини до першого тайму. 0-0 і певна перевага Луцької Волині. Ось так, матчі Волинь-Дніпро. Валерій Федорчук на ваших екранах. Саме його ви обрали як найкращого гравця першого тайму у складі Волині. Найкращий, на вашу думку, шановні глядачі, Євген Коноплянка у складі Дніпра. І підсумуємо цей перший тайм статистикою. Заволодіння м'ячем все ж таки Дніпро трішечки виграє, але подивіться на статистику ударів у воротах, подивіться на статистику кутових, ну і в порушеннях доволі логічно Волинь теж перемагає. 0-0 після першого тайму, почуємося після перерви. Рахунок 0-0, але згадаємо цей перший тайм. Лише один удар по воротах у виконанні Дніпра і вельми непогана комбінаційна гра Волині попереду. Бачимо, що відбулася перша заміна у виконанні Віталія Кварцянова. Замість Флорентина Матея вийшов на поле центральний нападник Дмитро Козьбан. Отже, гра Волині має перебудуватися. Дивлюся я, що Кобахідзе посів місце на правому фланзі атаки Лучан. Ліворуч Федорчук, зараз Бікфалві набирає хід. Ерік Бікфалві зміщується в центр. М'яч все ж таки втрачає Бруно Гама. Селезньов. Подивіться, як швидко розпочався в нас другий тайм. Козьбан вже з м'ячем. Проти нього Дуглас. Козьбан скидає назад. Бікфалві його удар! Пробачте, Кобахідзе, звичайно, що Кобахідзе був з м'ячем. Вже звикли ми бачити такі удари від Еріка Бікфалві. Таку гру. Бікфалві тут був поруч із Кобахідзе. Дещо лівіше. Кобахідзе непогано розібрався в ситуації, щоправда, вдарив вище воріт.
Про футбол у твоєму смартфоні. Завантажуй новий додаток про футбол у своєму мобільному маркеті. Голосуй, обирай найкращих гравців протягом цього матчу. Нагадаємо, що по першому таймі ви обрали найкращого в складі Волині. Це Федорчук. Найкращий в складі Дніпра. Ось цей гравець, який зараз із м'ячем, Євген Коноплянка, який змушений йти від пресингу волинян на власній половині поля. Але як ефектно він віддав пас на партнера, але Чебирячко помилився! Кобахідзе! Забійний момент Кобахідзе! Перший момент чудовий. І після того, як відбив перед собою бойку м'яч, Кобахідзе вже просто мав забивати. І класно віддав Коноплянка. А от... завовтузився з м'ячем Чебирячко. Коноплянці там важко було, там два гравці його пресингували. А чого чекав Чебирячко, абсолютно не зрозуміло. І тут один удар Кобахідзе, другий удар Кобахідзе. Все одно щастить Дніпру, що Волинь не забиває. Дуже швидко в нас і стрімко розпочався другий тайм. Євген Чебирячко помилився в останньому епізоді. Кобахідзе мав гольовий момент, зараз зіграв головою. Федорчук, його передача, Дуглас перериває цей пас. Жунич, Шабанов, Косьбан і порушення правил. Бачите, як другий тайм у нас розпочався. Навіть нема особливо часу вам склади нагадати. Зараз чекаємо штрафного від Луцької Волині. Косьбан постраждав в цій боротьбі, схвалив проти нього Дуглас. Непоганий штрафний. Може бути для Луцької Волині біля м'яча майстер виконання прямих штрафних ударів. Ерік Бікфалві майже 32 метри відстань до воріт. Удар від Бікфалві вище. Ну, залічивцям, здається, і ближче було. І удар набагато краще вдався Бікфалві. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Аут. Аут для Дніпра. Заробляє його сили з нього. Вибух Жунич. Бруно Гама його навіс. Вище воріт. Ну що ж, згадаємо склади. Згадаємо дуже швидко склади команд. Дніпро, ворота, 71-й Денис Бойка. Потім захист, центр захисту, 14-й Чебирячка, 23-й Дуглас. На флангах польовий 8-й, 44-й Федецький. Опорні півзахисники, 7-й Кенкао, 89-й Політила. На флангах півзахисту Гама, 20-й, 10-й Коноплянка, капітан. А знову Волинь атакує, Косьбан з м'ячем. Не встигаю я завершити про склад Дніпра. Кобахідзе, його простріл. Кутовий буде в Волині дуже швидко. Про нападників Дніпра, 18-й Зозуля, 9-й Нікола Калінич грав до того, як отримав пошкодження. Його замінив Євген Селезньов. І кутовий від Волині. Селя, перед собою, Селя. Де? Жунич знову прибіг на цей стандарт, знову його мікродуель із Дугласом спостерігаємо. Йде навіс у штрафний майданчик! Який сейв Бойка! Як класно зараз зіграв голкіпер Дніпра! Це Косьбан був тим гравцем Волині, який завдав цього удару. І був дуже близький, аби забити цей м'яч. І ще один стандарт у Волині, ще один кутовий. Тепер вже простріл на ближню стійку. Скидка не вдалася. Просто так і накочуються одна за одною атаки Волині. На захист Дніпра Кобахідзе. Забирають м'яч Кобахідзе. Коноплянка не дістався до м'яча. Так, не міг продовжити. Склад Волині, швидко нагадаємо, занепокоєний явно
Мирон Маркевич. Волинь у воротах Кичак. Захист, третій Сімінін, капітан, 15-й Жунич, 36-й годований, 5-й Воронін. Опорні півзахисники, 6-й Бобенко, 13-й Шабанов. Зараз, бачите, всі опорні півзахисники розбираються на власній половині поля. Півзахист далі, 19-й Кобахів, 7-й Федорчук, грав 93-й Флорентін Матей. У першому таймі його змінив Дмитро Козьман, 10-й Ерік Бікфалві у Волині. Саме проти Еріка Бікфалві зараз були порушені правила. Черговий штрафний, шкутильгає Бікфалві. Зараз знову він розходить, навіть не потрібна йому медична допомога. Штрафний виконуватиме Сімінін. Шабанов, Жунич, годований. Козьман. Дуглас виграє цю боротьбу, але, на думку арбітра, порушує правила. Черговий штрафний у Волині. Далеченько від воріт, але кожен стандарт – це потенційна небезпека. Відштовхував Дуглас Козьмана у цій ситуації. Погодимося із арбітром. Ну і цей штрафний виконує Бабенко. Вже виконав. Воронін його навіс у штрафний майданчик. Тут же нападник Волині правого порушення. Тут же Козьман штовхався. Зрозумілий задум Віталія Кварцянова щодо стандартів. Якщо можливий прямий удар по воротах, його виконуватиме Ерік Бікфалд. Якщо не вішувати чи відпасовувати партнерові ближнього, то це робитиме Руслан Бабенко. Також Бабенко виконує кутові. О, Дніпра знову і знову не вдалася атака. Доводиться коноплянці повертатися назад. Знову ж таки, шукати м'яч навіть на власній половині поля. Козьба. Кульовий. Перервав. Передача на правці в Волині. Бойко вже вибив м'яч вперед. І штрафний зробить Роман Зозуля. Не менш складні ситуації Дніпро був і в матчі з донецькими металургами, тоді саме Зозуля. Найбільше Дніпрові допоміг, заробив він важливий штрафний тоді, який реалізував команду, зробив він у пенальті, після якого забив Матеус. Зараз навішувати. Будуть у штрафний майданчик дніпропетровці. Коноплянка. Коноплянка. Не може обіграти двох гравців одразу. Коноплянка. Контратака буде у Волині. Кобахідзе, Козьбан, Козьбан на фланзі, Козьбан, проти нього Кульовий прострілює, Козьбан і аут, лише аут для Волині. Тут Канкало вибив м'яч. Цікаво, зараз проти Козьбана захищався Кульовий, ніби той дав просто для маневру. Але нападник Волині просто прострілив. Сімінін. Кобахідзе. Знову Сімінін з м'яча. Пресингують Сімініна. І ось цей пресинг дає результат. Не так і багато таких епізодів у грі Дніпра ми бачили сьогодні. Дніпро. Його атака. Гама. Праворуч. Навіс не пройшов. Тут Воронін. Розібрався з прострілом Федецького. Федецький кидає аут. І знову Волинь спокійно відводить загрозу від своїх воріт. Подивіться, через короткий пас виходить із захисту. Бабенко зараз дуже неточно грає. Бабенко зараз обрізає команду. Коноплянка заробляє штрафний. Але знову ж таки дуже далеко від воріт. Апелює Коноплянка до Сімініна. Сімінін такий гравець, що до останнього стелитиметься в підкаті.
вибачився за цей епізод Семінін. І зараз знову пресингує Коноплянку. І знову штрафний. Спонсор трансляції «Приватбанк». «Приватбанк» – ваша точка опори. Коноплянка біля м'яча. Навіс іде в штрафний майданчик. Не виходить Кичак. Ну і засильно. Засильно вийшла передача від Коноплянки. Знаєте, навіть при виконанні цих стандартів дуже не вистачає команді Мирона Маркевича капітана Дніпра у минулому сезоні Руслана Рутаня. Ми чудово пам'ятаємо, наскільки небезпечними були подібні стандарти саме його виконання. І скільки голів Дніпро забив після таких стандартних ситуацій. Шабанов. Ерік, Федорчук, Козьбина, тут Дуглас перший, Федецький, його присягує Шабанов. І аут для Волини. Чесно кажучи, неозброєним оком видно, як Волинь навіть після першого матчу додала. Той самий Воронін набагато цікавіше грає, набагато частіше вперед іде, і це не проти Ілічівця, а проти Дніпра. Таке враження, що видно прогрес ледь не кожного гравця у порівнянні зі стартовим матчем. Щодо Дніпра, так сказати, важко. Вдований удар! Дікфалві! Ніякого положення позагрою. Загубили Дікфалві. Він з льоту м'яч впіймав. Не дуже сильно ударив. Красиво, не дуже сильно. І саме це допомогло Бойкові бути на висоті в цьому епізоді. 11-1. Удари. Волинь Дніпро. Ви таке могли прогнозувати перед цим матчем? Таку неймовірну перевагу Волині в матчі з Дніпром по ударах поворот. Кичак з м'ячем. Кичак вибігався з м'яча. Вибиває м'яч вперед. Федорчук. Шабанов. Втрачає м'яч Шабанов. Політило. Селезньов одразу на Зозуля. Офсайд. Козьба програє боротьбу Дугласу. Дуглас, чесно кажучи, ледь не всю боротьбу на другому поверсі витягся. Бабенко. Перший на м'ячі, але не точно грає. Тим не менш рикошет зафіксований від гравця Дніпра. Аут для Волині. Бікфалві. Бікфалві проти Чебурячка. Виборює м'яч Бікфалві. Кобахідзе. Кобахідзе проти двох гравців Дніпра. Коноплянка теж тут чатує, але віддає Кобахідзе точний пас на Бабенка. Бікфалві, Бабенко, офсайд. А якби не офсайд? А якби на офсайд, вже міг би бути гольовий пас від Кобахідзе. Ситуація мала б складатися саме таким чином. Але гравець Волині так і забіг положення поза грою. Польовий. Політило. Політило одразу накривають. Бікфалві, Кобахідзе, Кобахідзе з м'ячем. Дуже довго чекав Бікфалві передачі, не дочекався. Коноплянка, Коноплянка сам іде вперед. Загострює ситуацію Коноплянка, тут 4 гравці проти нього. 4, навіть 5, ще 5-й задом набігає.
і нікого гравців з Дніпра, жодного відкритого партнера. Федорчук, Косьба, Вікфалві, ліворуч, Воронін підключається до атаки, Вікфалві розвертається назад, віддає пас на Шабану, його удар заблокував. І Шабанов ще й у відборі зіграв. І ще й штрафний зробив. Правила. Швецов так дуже лагідно про це йому сказав. Штрафний для Волині. Ерік Бікфалві. Біля м'яча. Вже буде удар. Удар! Коли Бікфалві біля м'яча, буде удар. Якщо буде подача, вбиватиме Бабенко. Поки що саме такий алгоритм чітко проглядається при виконанні стандартів Волині. Черговий удар по воротах від Луча. Заміна у Дніпра. Заміна насправді прогнозована. Чому? Шахов, задублюючи склад, два голи забив. Ну, поки що подивімося останній епізод. Дійсно, в офсайді був Кубахідзе. 60 сантиметрів офсайду зафіксувала наша графіка. Ну, а Шахов змінив Зозулю, продовжу я думку. Про нього зіграли напередодні дублюючі склади. Дніпро виграв 2-1 і два були на рахунку саме Шахова. Зараз він певно, що діятиме під Євгеном Селезньовим. Спонсор показу Energy рухає країну вперед. Зозуля вже на лавці. Так само на лавці запустив Дніпра Сергій Кравченко, гравець, який всі збори із Волині пройшов. До речі, спостерігали ми, як перед другим таймом він дуже тепло вітався із гравцями Волині. Ну, поки що Маркевич не дає йому шансу проявитися вже за Дніпро. І Кравченко не розминається, на відміну від інших гравців Дніпра, таких як Бартулович і Лео Матус. Так, Дніпра знову не вдається. Зверніть увагу на лівий верхній кут ваших екранах. Побачите ось після цього повтору. Проти когось би напорушили правила. Побачите там хештег сьогоднішнього матчу для обговорення в Твіттері. Решітка VLMDN. Коноплянка. Коноплянка набирає швидкість. Збивають Коноплянку. Штрафний удар. І перша жовта картка в сьогоднішній зустрічі. От, відзначали ми, що Швецов довго не думає перед тим, як жовту картку показати. Зазвичай. Але сьогодні перший гірчичник в нього в руках лише на 65 хвилині з'явився. Дійсно зірвав швидкий прохід Коноплянки з Шабаном. Волинь-Дніпро 0-0. Волинь має набагато більше можливостей відзначитися сьогодні. Бо більше Дніпро запам'ятався лише одним ударом по воротах. Знову атака Волині. Бікфалві. Ерік з м'ячем. Проти нього Федецький. Входив Бікфалві з штрафного майданчика, зробив кутовий. Дуже важко зараз змиритися з тим, що відбувається на футбольному полі Мирону Маркевичу. Іноді навіть воліє відвертатися від цих подій. Ну, атакує Волині, черговий стандарт Волині. Жунич знову прибіг на подачу з кутового. Бойко грає на виході, вибиває м'яч кулаками. А
Абсолютно. Думаю, що ніхто не чекав такого розвитку матчу Волинь-Дніпро. І про це, звичайно, що поговоримо завтра в недільному про футболі у 21:30. Дуже багато цікавих сюжетів вас очікує. Ну і, звичайно, родзинка на цьому святковому торті – це тема повернення Артема Нілевського до великого футболу. Ну, а Дніпро ніяк не може повернутися до атак. Зараз, щоправда, порушення правил не зафіксовано. А у Волині заміна. Гальшиш змінить Шабанова. Вирішив, певно, що Віталій Кварцяний замінити гравця, який був на жовтій карті. Буквально за кілька хвилин до цієї заміни Шабанов отримав гірчичник від Швецова, арбітра сьогоднішньої зустрічі. Ми подивимося зараз, яке місце в цьому тактичному розташуванні Волині посяде Шиш. Воронін на своєму місці залишається лівого захисника, а Шиш, здається, йде в півзахист, лівим півзахисником. Осьман на вістрі, під ним Бікфалві, праворуч Кобахіце. Федорчук відходить в опорну зону на місце Шабанова. Ось так перебудував свою гру Кварцян. І ось же Шиш в атаці. Пошкодження отримав Гальшиш. Після цього єдиноборство із Федецьким. Суддя не зафіксував тут порушення правил, гра продовжилася, а Шиш залишається за межами поля. І атака триває тепер вже у Волині. Козьбан, Кобахідзе. Кобахідзе з м'ячем, зміщення в центр. Заблокований удар Кобахідзе. Гальшиш зараз отримуватиме медицинську допомогу, медичну допомогу за межами поля. Волинь воліє не зупиняти свою гру, ось дивіться. Враження, що на якусь частку секунди Шиш ледь свідомість не втратив за того падіння. Калінич замінений ще в першому таймі, зараз перебуває на лавці запасних. А я вам нагадую, що спонсор конкурсу Energy рухає країну вперед. Україна зараз атакує Дніпро. Коноплянка на лівому фланзі. Коноплянка в штрафному майданчику. Коноплянка дуже важко в цій позиції. Дуже важко. Я навіть не знаю, як чи реально взагалі за законами фізики викрутити м'яч із цієї позиції в ворот. Тим більше, що кілька гравців намагалися цей удар Коноплянки заблокувати. Кобахідзе, зміщений в центр. Пас назад на Бабенка. Семінін отримав пас від Федорчука. Знову Федорчук з м'ячем. Перед ним є вільна зона, але забирає м'яч Канкава. Коноплянка. Шахов. Федецький. Гама. Гама на правому фланзі. Гама під ударну позицію проходить, віддає пас. Гама. Удар від Гами. Поворот. Нарешті, хоча бити почав Дніпро по воротах суперника. 71 хвилина йде матч. Чи не помиляюсь, це лише третій удар Дніпра по воротах хвилини. Третій удар. Це 70 хвилин зустрічі.
Ну, схоже, що там кров пішла з носа Галя Шиша. Нарешті надали йому допомогу, нарешті він повернувся до гри. Слава Богу, що все гаразд із гравцем. І вже в повному складі Волинь розпочинає свою нову атаку. Шиш непогано дуже грає. Розвернувся, прострілив. Тепер черга Дніпра. Канкава на полі тила. Полі тила. Чудово пробіг Вороніна. Навіс іде в штрафний майданчик. Навіс іде нікуди практично. Слизньов навішує. Послухайте, шановні друзі, стадіон, відчуйте дух єднання трибун стадіону «Авангард». А наша гра продовжується тим часом. Бойко. Ще по одній заміні в обох тренерів Дніпра. Нагадую, розминається Мартос Бартулович. Булинь, здається, поки що про третю заміну не думає. Ну, це зрозуміло. У Волині сьогодні виходить набагато більше, ніж їхнього суперника. Польовий, Шахов, польовий. Шахов знову з м'ячем, непогано комбінує Дніпро. Гама п'ятою хотів віддати передачу. Ну, ніби вільну зону кинув на Селезньова. Селезньов, здається, занадто пізно стартував на цей м'яч. Козьман виграє боротьбу на другому поверсі, щоправда, скидає він м'яч захисникам Дніпра. В першому таймі не було такого акцентованого нападника, акцентованого центрального нападника в Віталія Кварцянова. І вирішив він за допомогою Козьбана збільшити, можливо, тиск на ворота Дніпра. Це вдалося насправді. Багато гострих моментів ми побачили біля воріт Бойка. Не побачили поки що лише голів. 0-0. Дніпро і попередню свою зустріч з рахунком 0-0 зіграв, нагадую, у кваліфікації Ліги Чемпіонів проти данського Копенгагену. І там теж небагато можливостей мав Дніпро, аби забити. Спонсор трансляції «Приватбанк». «Приватбанк» – ваша точка опор. Ну, у нас невеличка пауза тим часом. За чинною літньої спеки дозволені ось ці своєрідні тайм-аути для того, щоб змогли футболісти водичку попити. А ми поки що провідчуваємо емоції сьогоднішньої гри. Бачите, Фудецько, іноді проблеми були навіть з тим, щоб точно аут викинути. Не завжди відкривалося правильно його партнери, не завжди пропонували себе. І ось такою реакцією була Мирона Маркевича, надії його підопічних сьогодні на футбольному полі. Побачимо, якою реакцією буде в експертів про футболу в неділю 21:30. Як завжди, про футбол на каналі 2+2.
будемо обговорювати тур. Пан Стеценко зараз на ваших екранах. Реальний директор Дніпра. Так от, будемо обговорювати тур. Будемо обговорювати Єврокубки. І інші цікаві теми будемо піднімати. Великий сюжет очікуйте про нового головного тренера Карпат Ігоря Євічевича. Ну і, звичайно, що будемо говорити про повернення Артема Мілецького до великого футболу. Роман Бебах був у Спліті і записав ексклюзив із Артемом Мілецьким, який гратиме тепер за команду Хайдук. Хорватську команду Хайдук і хорват з Дніпра зараз вийшов на футбольне поле. Младен Бартулович. Таким чином третю заміну Дніпро виконав. Пішов з поля Бруно Гама. І останню можливість пожвавити гру в атаці Мирон Маркевич використав. Так що нічого небезпечного. Володіння хвилині. Коноплянка. І знову не встигли центральні нападники на передачі Коноплянки. Козьман, його боротьба проти Чебирячка. Політило, дуже технічна дія. Політило далі з м'ячем, Коноплянка. Переводити був. Ну, там не зовсім вільний партнер на іншому фланзі. На правому фланзі якраз облаштувався Бартулович. До речі, може він діяти в такій самій манері, як і Коноплянка, зміщуватися в центр для ударів лівою ногою по воротах суперника. Але для цього треба хоча б м'яч там отримати. Вороні. Викидає аут. Політило. Назад. Польовий. Дуже точна передача польового. Причому був час у Володимира, аби оцінити обстановку, але бачите, віддав він суперник. Чебирячко. І в нього вийшла дуже неточна передача. Жунич зараз зіграє назад на Кичака. Воротар Волині вибив м'яч вперед. Кенкава, Коноплянка. Останніми хвилинами більше володіє м'ячем Дніпро. Але далеко не всі комбінації завершуються хоча б проривами в штрафний майданчик суперника. Кобахідзе на Семініна, то Чебирячка грає на випередження. Політило. Не було порушення правил. Ерік Бітфалві мучить. Входить штрафний майданчик з правого флангу. Пролетів там гравець Волині. Ще один навіс, знову не точно. Другий навіс у виконанні Галя Шиша. А ми подивимося на цей епізод. В м'яч зіграв Бікфалві. Жорстко, але в м'яч. Ще один шанс, таким чином Волиня тримала для гольового закінчення. Чергова пауза у нас. Воронін отримав пошкодження. Це був момент з Федорчуком. Федорчуком все гаразд, там Воронін зараз на газоні. А спонсор показу Energy. Energy рухає країну вперед. Ще одна заміна є у Віталія Кварцяна. Нагадую, в запасі воротар Віталій Неділько, захисник Євген Новак, нападник Євген Бухашвілі, ще один нападник Олександр Селін і захисник Роман Бутик. Бабенко. Його навіс
і після нього м'яч прилетів у руки Бойку і вже мчить вперед Дніпро. На правому фланзі Бартулович. Підлаштовує м'яч під ліву ногу. Ось для чого Мирон Маркевич випускав Бартуловича. Зміщення в центр, удари з лівої ноги. І така сама небезпека, як і з іншого флангу, там де Конуплянка так само, але з правою може вирісти в кутворі суперника. Але вкотре повз ворота удар. Чи не помиляюсь, взагалі не було сьогодні жодного удару в площину у виконанні Дніпра. Політило. Політило. Виграв другий поверх Кобахід. Бачите, головне іноді не зріст, а вчасний стрибок. Зліву тепер прострілює Бартулович, небезпечно. Воронін відводить загрозу, кутовий в Дніпра. Дуда в грі Дніпра Бартулович. Можливо, цього пожвавлення Дніпро весь цей матч і потребував. Подивіться, як багато поступається він в Волині за рахунком кутових. 2-8. Майже всі гравці Дніпра, крім двох, що залишилося страхувати, прибігли в штрафний майданчик і нічого не здобули. Шахов крупним планом, він вдарити по воротах не зміг, від воріт вибуватиме Волинь. Шиш програв боротьбу. Перехоплення в центрі поля від Федорчука у підкаті. Дуже красивий епізод для тих, хто вміє отримувати насолоду від гри в захисті. І подивіться, як класно розгорталася ця атака. Кось бо нас били. Черговий штрафний. І зараз будемо стежити, хто його виконує. Бікфалві чи Бабенко. Бабенко бере м'яч, а це означає, що скоріше за все буде навіс у штрафний майданчик або передача ближньому партнеру. Ну, отакий навіс. Знову м'яч прилетів у руки Бойку. Бартулович грався з Шаховим, м'яч втратив, Воронін його забрав. Воронін з м'ячем підключився до атаки. Козьба! Класна флангова атака Волині. Удар Козьба на головою, з ним впорався Бойко. Дуже добре позицію обрав. Так по-ноєрівськи зіграв. А тепер Дніпро. Селезньов. Селезньов! Можна пасувати! Але б'є Селезньов, а потім добиває Шахов. Дніпро забиває гол. Це, здається, перший і другий удар в площину воріт Волині за весь матч. І гол. Гол Дніпра. 1-0 на користь дніпропетровців. Команда, яка вважалася фаворитом перед цим матчем, так і свій статус підтверджує просто під завершення поєдинку. Так і відкриває рахунок зустрічі. 1-0 на користь Дніпра на 85-й хвилині матчу забиває Шахов. За два дні це вже третій гол Шахова у грота Волині. Два він поклав в матчі дублі. Вирвався Селезньов. На добивання зіграв Шахов. Таке враження, що Волинь просто не встигла повернутися назад після чергової гострої атаки. І ось такий контрвипад так і пропустив. Ну, це, знаєте, це клас футболістів. Визначається ось такими моментами. Можна поступатися всю гру в русі, можна створювати набагато менше, ніж суперник. Але коли отримаєш непогану можливість забити, то її реалізуєш. Це про сьогоднішній Дніпро.
перша ліпша можливість залишилася голом. Затям вирізали. Ходецький скидає на Бойка назад головою. І дуже інтригуюче завершення сьогоднішнього поєдинку. Канкав. Удався з партнером, що відно в офсайді. В офсайді Селезнов. Хоча ще один м'яч поклав тут. Говорить суперник. Є жовта картка. У мене сумніви, шановні друзі. У мене великі сумніви, чи було офсайд у цій ситуації. Хай там як рахунок 1-0 залишається на користь Дніпра. А це означає, що у Волині ще є шанс, хоча нічию здобути у цьому матчі. Будований, грає головою. Шиш. Жунич. Бабенко. Бабенко пресингує Політило. Пресингує і запресингував Політило Бабенко. Коноплянка! Коноплянка саме-саме з Кичаком. Порожні ворота перед Коноплянкою. Не забуває. І не забуває капітан Дніпра. Сімін. Семінін знову завадив коноплянці. Весь матч ми спостерігаємо за цією дуелью Семініна і коноплянки. І отак на останніх хвилинах просто з лінії воріт вибив м'яч Семінін, завадивши коноплянці забити. Кутовий. Скидка. Удар. Удар не вийшов зараз у Децьку. Дивимося ще раз, дуже ефектний епізод. Подивіться, як розхитав коноплянка воротаря Кичака, але навіть не подивився, що там Семінін набігає, не подивився в бік воріт. Просто вдарив нібито у порожні ворота. І бачите, лише в цьому він помилився. Ну і підведемо підсумки вашого голосування, шановні друзі. Ви вирішили, що найкращий гравець Дніпра у сьогоднішній зустрічі – це Євген Коноплянка. Найкращий гравець Волині – Ерік Дікфалві. Я, насправді, не можу з вами не погодитися. Чудово сьогодні зіграв Ерік Дікфалві. Дуже багато небезпеки він створив попереду. Міг і забивати. Ну і Коноплянка, як завжди, грає дуже ефектно, але цього разу, на жаль, дещо ризикував він здоров'ям свого опонента. Відходить від арбітра і так і отримує жовту картку. Небезпечно дуже зіграв Коноплянка. Кордон отримав тут по голові. Не зовсім, правда, зрозуміло, навіщо хоч він туди поліз. Коноплянка м'яч вибивав вже за інерцію. Влетів отак в голову Козьбану. Навряд чи в цьому епізоді Коноплянка міг щось змінити, аби суперника не травмувати. Ну добре, що все добре закінчилося. Серйозної травми Козьбан не отримав. Бойко вибиває м'яч за лінію поля. Небезпечний штрафний був у виконанні Бабенка. Тепер же Бабенко біжить кутовий подавати. Майже вся Волині штрафного майданчику Дніпра. Черговий кутовий луцької команди. Бойко знову грає на виході. Контратака. Ні, не буде контратаки Дніпро. Швецов чомусь свістком її забуває. Адже там з'ясовують відносини Бойко і гравці Волині проти голкіпера Дніпра, порушило правила. Була атака на воротаря. Не варто гучно свистіти. В'їхав в корпус зараз Бойко і Козьбан. І навіть, здається, сам це визнав.
Ну і остання заміна Віталія Кварцянова. Приберіг він її на фінал сьогоднішньої зустрічі. Олександр Селін з'являється на полі, змінюючи Вороніна. Всіма силами зараз Волинь атакуватиме. У ці 4 вже додані хвилини з 5, що взагалі додав арбітр. 2 центральні нападники зараз в складі Волині. Ось так вдвох вони і розташовуються зараз попереду. Лівого захисника гратиме Гальшиш. Далеко-далеко вибуває Кичак. Тут боротьба. Ще один кутовий буде в Волині. Подивіться, які стороні. Не буде кутового. Не буде кутового, адже порушення правил зафіксував швидцем. Порушення правил від Олександра Селіна. Не згоден нападник із цим рішенням арбітра, але ми зараз проаналізуємо цей епізод. Першим на мячі був Худецький. Здавалося, що був певний контакт Селіна і Худецького. Саме це не пояснює. Це рішення Швецова. Казати Селіну жовту карту. Реагує стадіон, те, що Денис Бойко хитро-мудро намагається дещо затягнути час. Але в Волинь, бачимо, ще, можливо, буде шанс. А от, правда, виконає Дніпро зараз. І вже Коноплянка не поспішає. Віддасть м'яч по-любому, допоможе в цьому Кубахідзе. Польовий обігрався з Коноплянкою. Пас вперед. Тут Шахов бореться. Семінін. Семінін, Кубахідзе. Кубахідзе фінтиться. Краще ніж одразу надати Горчука. Тим не менш, штрафний заробляє Волинь. Заробляє його Руслан Бабенко. Він же його і виконає. Залишається в нас 2 хвилини. Приблизно дограти у сьогоднішній зустрічі. Ну і Бабенку треба швидше. Це штрафний виконує. Зрозуміло, що так довго відходитиме від м'яча. Навіс від Бабенка. Відбувається Дніпро. Ще один удар через себе б'є від фаулу. Але Бойко грає чітко. І ще хвилину я в розпорядженні у Волині. Аби відзначитись таким обрієним сьогодні. Кичак виконує. Просто закидає м'яч в штрафний майданчик Дніпра. Вкотре виграє свою верхову дуель Дуглас. Селезньов. Коноплянка, може вийти остання контратака Дніпра. Коноплянка набере швидкість, проти нього Семінін. Коноплянка зміщується в центр. Відпасовує на Канкаву, поруч Шахов. Ще далі на правий фланг іде пас. Селезньов. Його просто не прийшов. Дніпра. Щоправда, атака Волині продовжилася. Але продовжилася лише передачою ВАУ. Мирон Маркевич підійшов якомога ближче до поля. Його команда виграє, його команда тримає м'яч на цих останніх секундах протистояння Волині. В останніх матчах дуже багато голів ми побачили в цих протистояннях Волині і Дніпра, а сьогодні лише один забутий м'яч, але ж яка цікава гра, яка непередбачувана гра. Сьогодні зіграна саме для вас, зіграна Волинь і Дніпром, зіграна дуже досвідченими тренерами,
Віталієм Парцяном і Мироном Маркевичем. Дніпро таки здобуває неймовірно складну гостьову перемогу. Це було навіть набагато складніше, ніж у Львові в матчі проти Донецького Металурга. Тоді Дніпро виграв 2-0. У першому таймі по грі дещо поступаючись. Ну а сьогодні, чесно кажучи, Волинь взагалі переграла за кількістю моментів, стандартів, за багатьма показниками Дніпро, але в рахунку поступилося. І це найголовніше. Поступилося після цього голу у виконанні Шахова. Євген Шахов забив дуже важливий м'яч. А я передаватиму слово Віталію Зверову. Він вже готовий брати інтерв'ю. Дякую, Олександре. Головний тренер Луцької Волині Віталій Кварцяний зараз поруч зі мною. Віталію Володимировичу, завжди складно програвати, пропускаючи на останніх хвилинах. Але сьогодні Волині, мабуть, складно вдвічі більше, адже команда дуже класну гру провела. Що сталося, чого не вистачило саме в кінцівці гри? Найстрашніше, як під час зустрічі футболісти забувають думати. Забувають, де їм бути, коли бути, якісь непотрібні напрямки руху, вони зовсім не виправдані. Я вже побачив, що є над чим розбір зробити, при тому серйозний. Команда сама собі змарнувала гру, процентів на 40. Дніпро не заставляв нас робити помилки, ми самі наробили, і непонятно ні з чого. В такому простому тренуванні вони це не нароблять. І щось мені не везе на психічно слабих гравців, нема характеру. І бояться грати. Бояться грати. І все. Ошибка мала бути. Мали 3-4 моменти, треба забивати. Зовсім незрозумілі дії Федерчука, Бікфалфі, Кабахідзе. Ну, така ситуація. Волинь, другий матч поспіль, набагато більше володіє м'ячем, ніж у попередньому, наприклад, сезоні. Це додає команді впевненості і, можливо, приноситиме бажаний результат надалі? Ну так, да, треба реалізовувати цю перевагу. Нехай вона тягуча, не впевнена, але вона є. Команда фізично непогано підготовлена, але все одно, якщо ми зараз візьмемо нападника, молодий хлопець, я думаю, він покращить гру завершення атак. З молодіжної команди? Ні, це, ну, побачите, якщо вдасться заявити. Віталій Володимирович, останнє питання. Дуже ви сьогодні беземоційний були, весь матч просиділи на лавці, майже не встаючи. Ну, давно вас таким не бачив. Як ми граємо проти Маркевича, я стараюся себе вести здержано, тому що я з ним колись працював, мені... Ну, так, і взагалі хочу перейти на спокійне реагування. Нічого воно не дає, якщо зможу. Дякую, Віталій Володимирович. Головний тренер Луцької Волині Віталій Володимирович Кварцяний. Олександре, тобі слово. Дуже дякуємо Віталію Володимировичу за, як завжди, емоційний і цікавий коментар, але все ж таки хочеться попросити дещо і подякувати своїм гравцям після матчу. Не дарма сьогодні трибуни кричали «Молодці, молодці!» якраз під час флеш-включення Віталія Кварцяна. Зараз вже Мирон Богданович Маркевич готовий давати інтерв'ю. Мирон Богданович, скажіть, будь ласка, оцініть, що вам сьогодні сподобалося у грі ваших підопічних? Ну, єдине те, що проявили характер десь, і після такої непростої гри в середу відчували, що важко буде, і дійсно воно так було, плюс, ну, такі 35 градусів жари. І воно десь відчувалося, тому що, вроді, бажання було багато, але разом з тим було багато помилок. Ну, але, знаєте, то поки що такої гри немає, як би мені хотілося, ну, але команда набирає очки, то вже добре. Здалося так збоку, що дуже багато сьогодні ваші футболісти програвали єдиноборств, підбирання. Це пов'язано лише зі спекою чи якісь інші моменти? Ну, тут два моменти все-таки ми грали. Я вже говорив, не просто гру, плюс спека. Ну і Волинь сьогодні добре зіграла, особливо в обороні. Не дала нам нічого зробити. Тобто зіграли дуже строго, надійно. Ну, дійсно було важко. Що з Калінечем? Калінеч дістав травму, попросив заміну, тому ми вимушені були міняти його в першому таймі. Дебют польового, як оціните, це той лівий захисник, який необхідний Дніпру зараз, того рівня?
Ну, він зіграв непогано, якщо на перший раз, так що, самі розумієте, він 5 днів в команді і зразу влитися, то не так просто. Дякую вам, удачі вам матчі з Копенгагом. Олександре, тобі передаю слово, такий був Мирон Маркевич. Віталій, хочу до тебе приєднатися. Побажаємо Дніпру удачі в матчі з Копенгагеном. Дуже важлива ця гра для України в цілому. Ну і статистика на ваших екранах, навіть по володінню м'ячем, бачимо, Волинь сьогодні Дніпро обіграли. Але головні цифри – це ті цифри, які на табло. Рахунок матчу 0-1. Дніпро сьогодні переміг. Я буду з вами прощатися. Матч Волинь-Дніпро для вас коментував Олександр Золотогорський. До побачення. Відчувайте гру.